В рамках тижня довкілля «Чисте та охайне Дніпро» ми сьогодні проводимо прибирання прибережної зони на косі на житломасиві «Перемога» від сміття. Прибирання здійснює інспекція з питань благоустрою Дніпровської міської ради, а також комунальне підприємство управління з контролю благоустрою території міста та благоустрій міста. Справа в тому, що нам всім приємно проводити час в гармонії з природою, коли навкруги нас чиста, охайна, зелена зона, коли наше місто гарне і чисте, і тому для чистоти прибережної зони, для того, щоб вона була в належному стані, сьогодні ми здійснюємо це прибирання. Наших працівників сьогодні більше 50 чоловік. Не буде ні для кого секретом, що кожної весни з настанням тепла люди біля своїх осель, в тому числі і міська влада, і жителі нашого гарного міста, вони виходять на порядкування прилеглої території біля своїх осель і прибирають її від опалого листя, від сміття і впорядковують для краси навкруги себе. Люди, ті, яким щось вже не потрібно, які не можуть дотягнути це додому, по крайній мірі, взяти його в пакет і винести до мусорника. Справа в тому, що, напевно, таке виховання, щоб потім знову приїхати сюди, відпочивати в той же самий мусор. А весна, все просипається, сонце світить, хороша погода. Ну, саме що таке, це те, що люди просто салфетки, пляшки не потрібні. Навіть бачите, який світер, який ще може хтось би і походив би. Це все зрозуміло для сміху, але це справа таку, яку повинен робити кожен. І не тільки, наприклад, я не житель цього району, але я тепер хочу сюди приїхати, тому що я тут прибрав сміття. Люди, зрозуміло, дивляться на те, що роблять другі, і, може, в них трошки грає совість.